Докія Гуменна, Куркульська Вілія, оповідання, 1946 рік, Зальцбург. Може, воно не так все до ладу, як годиться, але все ж і в них сьогодні віліє. Треба внести ще трохи соломи на підлогу, може, буде тепліше. Озирнув хату Герасимович, вийшов на двір і загадався. Хата стояла розгороджена, скрізь стояли такі ж обдерті, понівечені хати, тинів ніде не було, всюди пустка й занепад. Але блакитно-зеленкуватий сніг із зернинами аметисту незаймано дивився від свідусіль і оновляв всесвіт. Ще не заховалися останні рожеві відблиски на небі, а вже світив тонко вирізблений з якогось блискучого, дорогоцінного, чистого металю місяць. Зірки ледве ще намічалися. Одна тільки широко й пишно розбризкувалася грайливими іскорками. На неї, власне, й задивився Герасимович. Бач, і не старіється. І ще дитиною її знав, і така сама. А він якось сам не помітив, колись старівся, сивим і колим дідом став. Прислухався, чи вже колядують де. Поговорив із песиком. Насунувши глибше витерту шапку, почав набирати з копички золотої соломи на рядно. Меланка Демидівна сиділа на лаві, широко розставивши руки на своїх огрядних колінах. Оце сиджу і думаю, як би його хоч малесенького снопика зв'язати? Ану ж, подивіться там, Герасимовичу, може хоч кілька колосків набереться. Чого ви захотіли? Ще може сіна вам пристаратися? Та підіть, ну, підіть, висмикчте трохи хоч на току, не скупуйте. Ще може захочете паляниці з медом? А чого? Дивіться, ну, яких я білашів напекла. Хіба кепські? Показала Меланка Демидівна на лаву. Там від самого кутка в ряд лежали репані, ячні буханці. А там у печі ще й пиріжки печуться. Може ж, які колядники до нас прийдуть? Ну, то добре. Скажу ось наймитам, щоб висмикнули із скирти найкращого снопа. Це вже що для вас? А певно, ви куркулі так і позвикали найметами обганятися. Нема того, щоб самому. Тепер минулося. Меланка Демидівна говорила так, наче вони справді сиділи не в холодній, темній хатині край містечка, а на куркульському хуторі. Неначе за садом тягнулися скирти й ожереди немолоченого хліба. Герасимович шукав у соломі колосків і відповідав у тон. Еге, минулося. Бувало в батька. Дивіться на самі, може тут і знайдете якого. Минулося, все минулося. Вже сніпка зв'язали, на столі поставили. Вже й обрусом застелили стола, аж проясніла темна голосінна хата. Вже й кутя вихолола десь у сінях, і борщ умлів. Час би до святої вечері приступати. Щось довго немає вашого старого. Почмихував Герасимович, сидячи на лежанці, потираючи ліве вухо. Добрий сторож став з Яринея. Диво, що добрий. Як наше загарбали, то тепер хоч чуже треба глядіти. Герасимович провадив далі розважливим, глибокодумним тоном. І скажіть, но, чого то куркулям найбільше вірять? Де не подивишся, хто сторож? Куркуль. Совєтська власть нікому не довірила соціалістичної власності, а куркулям довірила. Я коли ото на погибель прийшла, утік до міста. Коли дивлюсь, усі наші найбільші хазяї сторожами служать. Це говорилося і вчора, позавчора. Вже й наостогидло їм щовечора говорити те саме.
дожидаючи меланчного старого. Свято в хаті й усім світі вимагало іншої, небуденної, непережованої бесіди. Але вже все було переговорене. Герасимич знав у всіх деталях, як остапці тікали до рідного краю від війни з Донбасу. Меланка Демидівна знала, як у слід за боями прийшов старий Герасимич на батьківщину до своєї хати. В його хаті тепер кіно, а в їхній районовий готель. А що не мали вони де жити, то й дали їм оцю напіврозвалену райшуру, темну та холодну. Герасимович вийняв із скриньки свою настільну книгу «Календар Брюса», де не носила його лиха година, а все цього календаря з собою возив. Любив він його за те, що там щодня показувало, яка погода має бути та коли сонце має сходити й заходити. Перегортав сторінки, читав закладені там листочки. З давніх давен кладалися ці відірвані від стінних календарів листочки, свої класні записи. Це все поправки до календаря Брюса. Цікаво, яка то погода має випасти у завтра, скажімо? А читайте, ну, вголос, що ви там таке знайшли? Та тут таке всяке дитяче. Він не любив, коли хтось втручався в його внутрішнє життя. Хоч і звела їх доля в одну хату зимувати, а обороняв він свою незалежність від прикрих зазіхань Меланки Демидівни. Та не лінуйтеся, не будьте таким себелюбом. Ну, хіба що оце вам прочитати? Я маленький хлопчик, виліз на стовпчик, Христа прославляю, добра всім бажаю. О, шкода, вирвано. Це був якийсь гарний віршик, ото шкода. Маленькі діточки йдуть, вечерю дідові несуть. А нам ніхто й вечері не принесе. Так, якби заслабнути, то й води не було б кому подати. Хто ж вам винен? Було б дітей мати. А ви й маєте, дуже вони вам помагають. Еге. Так завжди закінчував небажану для себе розмову Герасимович. Особливо ж, коли мова йшла за його дітей. Він наче задрімав. Хто там знав, що в цей час під зовнішньою сонною байдужістю крився пекучий таємний біль. Одного били, другого заслали, третя собі ради не дала в далекому місці, померла. Четверту десь вивезли під час війни. Мабуть, загинула. Стара пішла на той світ. Сам. Мав свою сім'ю, свою хату, свій вуличок, а тепер коло чужих людей. У чужій хаті тулиться. Душа плакала, а він тоді виймав сопілку, грав і жартував. Або дрімав. Отак. Усе життя робили, а в злиднях доведеться помирати. Говорила сама до себе Меланка Демидівна, невідомо про кого думаючи, може й про себе. Та вас же хоч двоє. Не гнівіть Бога, Герасимовичу, повне село маєте родичів. Там та сестричка Христина вам усього достарчить. А от коли б своє, то й принесло б котре онуча вечерю. Бо ви дурні. Не гнівайтесь на цім слові, Герасимовичу. Було б не вчити своїх дітей, та було б до хазяйства навертати. Он Христина, хоч і на Уралі побувала, але хто її звідти визволив? Дочки, як не коло сина, то коло дочок, та все є до кого притулитися. Бо мужиками зосталися, а з мужика вже ніхто не скине. Еге. А вам б захотілося свою інтелігенцію мати? Лікарів, музик, інженерів захотілося? Не з'їли, не сходили, дітей люди виводили, та ще й у куркулі пошилися. Що там воно тямить, оте широченне бездітне бабисько? Чи то з нею про такі справи говорити? Як же було не вчити, коли бачиш, дитина сама береться? Думалося,
А хай! Мене батько не вчив, хай хоч діти не будуть туманами. І тече ця думка, і виводить знов на якісь давно схожені манівці. Ну нехай ви, куркулі, мали дві хати, мали млина. А за що ж я? Доробився мій батько до 110 землі, та він мені вділив із них 6. А прийшла революція, всю забрала. Все, що мав я, приробив своїм горбом. Ну, як я, скажімо, хотів учити своїх дітей, та яке кому до цього діло? Виправдуватися будете в районі. Впав на ці слова Яриней. Він скидав свого сторожівського кожуха, балахона, вніс у хату багато морозяного духу і чув тільки останні слова. Але дуже добре знав, про що йде мова. Скільки раз довгими вечорами викладали вони одне перед одним свої наболілі жалі, роз'ятрували гіркість, апелювали одне до одного за давним-давно вчинені їм кривди. Може, до вечері сядемо? Куті наварила, стара? Та вже ж! А ковбаса, шинка є? Аж дві! Ти кабана згодував? От біда з цими бабами! Ти їй слово, а вона тобі 10. А ви не можете, щоб і на щедрий вечір не погіркатися? Хоч, може, не все до діла було в них за столом, багато чого не вистачало, хоч звичаю аніяк не дотримано, але дайте спокій. Добре, що й так уціліли, що сидять вони в гарному товаристві, троє старих куркулів. Де їх тільки не шпурляла доля, якої тільки біди не зазнали, і в собачих будках їх возили, і ліс на Уралі рубали, і в шахтах гарували. А чи ж думали, гадали, що вдарить війна і прийдеться знову зустрітися в рідному краю? Старими, сивими, немічними, самотніми злиднями. Пагінці потрощила буря, порозкидала, понищила, а коріння стерчить. Нащо воно? Кому здалося? Герасимич так і сів до святої вечері, як сидів на лежанці, в рудій кожушині з великою латкою на всі плечі. Та ви б хоч тепер свого лейбика скинули. Тепліше буде. Але скинув. Спочатку було таки дуже весело. Яриней із своєю старою жартома гіркались, Герасимич їх уговтував, мирив, картав. А найпаче картав за бусурманство. Лоба не перехрестило й жадне. Померлим рідним куті не виставили. Гидолів з нас поробили, турків. Ет, перевівся світ ні на що. Ну, якби ж тут хоч який поганенький хлівець був, чи яка клуня, то пішов би вже та хрести повипалював. Хіба піти перевеслом оперезати ту окацію, що при шляху росте? Ай, правда. Піду, ну я, подивлюсь до худоби, чи нагодована, чи постелена. Худоба – це був чорненький маленький песик. Песик припишно почувався в копичці соломи. Звичайно, давав знати, коли хтось підходив до хати. Та, на жаль, сьогодні він спокійно собі спав. Ніхто не приходив до них. Вони не признавалися, але кожне потай чекало. Може ж таки хтось прогупотить під вікнами? Може нескладні дитячі голоси заспівають по всьому світі? Чи там «Колядую-дую, ковбасу чую»? Герасимович вийшов на поріг, прислухався до гомонів густосиньої ночі. Гомони ті були десь далеко в селі, а тут на цім краю містечка тихо-тихо. І зірка вже схилилась десь на небосхилом і хотіла зникати. Та жаль її було. Ні, рішучі веселощі не вдавалися. Хотілося родинного свята, своєї кревної сім'ї, щоб у кожному пізнати було своє щось. Де вони тепер, дівчата, сини? Одних нема на світі,
другі, може, й цього свята не мають, що має він. Вже згадували старорежимні справжні свята, які то вони були виговиті та гойні. Щодо цієї погибелі, вже приповідку якусь розказала Миланка Демидівна, а нема з цього нічого. І спати в такий вечір, крий Боже, це вже останньою твариною треба бути. Заграйте, ну, якоїсь, Герасимовичу, заграйте. Метелиці чи що, може нам захочеться танцювати, а то чогось, мов у домовині. Я ж кажу, бусурмани! Хіба ж у цей вечір годиться будь-яких співати та грати? Колядувати годиться. Я колядок на сопілці не вмію. Ну, не заставляйте просити. Ви якої не заграєте, то гарно виходить. У вас, бачте, і руки до того стоять. Герасимович узяв сопілку, легесенька мелодія спорхнула з-під його пальців. Але це була не колядка, перелилася в якусь другу, та й замовкла сопілка. Ну, заграю вам чумацької, однаково до пекла йти, одним гріхом буде більше. Допомагайте. І не стелися зелений шпоришу, та й і покрути вгорі. Миланка Демидівна виводила за сопілкою тоненьким дівоцьким голоском, несподіваним при її непомірній огрядності. Гей, і не дивуйтесь, фражі воріженьки, та й пригодонці мої. Оце й ми такої долі дожилися. Дід і батько мої були чумаками. Скільки вони цих пісень знали. Посідають старі, бувало, за чаркою, та й цілий день проспівають. Звуки сопілки такі часом візігорні й жартівливі. Сьогодні були ой сумні, така вже пісня була журлива, і чогось, хоч це були й вілія, так вона припадала до їх думок, почувань. Бо моя пригода, чумацька я врода, як та рання я роса, як сонечко зійде, а вітер повіє, роса на землю впаде. Хіба ж і ми не такі, як цей чумак? Та це ж про нас. Так, наше чумацтво, так, наше бурлацтво. Усе марно пропаде. Чогось і Миланці Демидівні стало так шкода. У неї затремтів голос. Сопілка Герасимовича захрипла трохи. А на словах «Як я здоров буду, усе те забуду» Герасимович зовсім перестав грати і подивився повними сліз очима на обох остапців. Чумак, може дід, може прадід, мав ще надію, що він, сам майстер, поробить мережані ярма, тернові занози, а воли та вози намірився покупити ще кращі. Я вже старий, непотрібний. Герасимичу, не треба плакати. Ще дасть Бог, ми трохи справимося, ще й ваша Ганя вернеться, ось тільки війна закінчиться, а може й музику свого заслання побачите. Мене батько не вчив, а я так хотів учитися, думав, нехай хоч мої діти, ніхто й вечері не принесе. Нескладно промовляв Герасимович, поклав голову на одну долоню, і так і застиг. Це правда. Чого ці ніхто й колядувати до нас не приходить? Нарешті вимовила свою таємну думку Миланка Демидівна і собі тяжко зітхнула. Заснув. Не буди. Хай поспить. Йому скоро на варту йти. Та він як заєць. Ось спить, а ось уже й прокинувся. Цю хвилину з силою заторохкотіло у вікно і крикнуло. Дозвольте заколядувати! Загавкав хазяйновитий песик, враз якось усе ожило, задзвеніло, наче вернулося з давніх дитячих літ веселе різдво з колядою, з віздою й козою, з веселим реготом і голосними розвагами. А їх, видно, було немало, бо застукало й загуркотіло водночас. Дядьку! Дядьку, мене
Когось Бог приніс. Отчиняй, стара!» Сказав Яриней, а сам побіг до дверей. Але й Герасимович, мов і не спав. Він скочив і метушливо по старечому, тупцюючи, побіг до дверей, на ходу натягуючи на вуха свою облізлу шапку. Загуркотів засу. «О, хто це? Це ти, Ульяно?» «Нас тут багато!» «О, і Антонина тут, і Настя, Олександра!» Розгублено лічив Герасимович, а вони йшли та йшли. «Микола, Петро, Михайло!» «І я, дядьку! І я, дідусю! Дозвольте заколядувати!» І гримнуло. Нова радість стала. Темна, мала хатина враз стала тісна, заповнилася чимось веселим і дзвінким. Як же тебе бабуня вчили? Святим вечором будьте здорові, а оце бабуня казала вам у руки дати. І вона простягла вузлика. Дурненька, не так. Нахилилася до неї матір. Скажи, що ти дідунові вечерю принесла. Вчили її тітки, а їх було аж три. Все Христинині дочки. Герасимович уже знов плакав, мокрими губами поцілував дівчинку в русяве волосся, приказував. «Ой, спасибі, діти, не забули про мене. Ой, то сестра у мене Христина, вигляділа мене. Один рік мені було, як померли наші мама, а мачуха люта була, їсти не давала». «Не плач, дідуню, я тобі ще принесу колзиків». «Пожалуй, дідуня, отак», показав Микола, старший брат Ганін, вже парубок. «Скажи, хай дідуня їде до нас». А по другім боці Петро, Антонини чоловік, і собі казав. Плакати це не поможе. Ми ось сьогодні приїхали по вас. Вдягайтесь, ну, та їдьмо з нами». «Ой, Олександре, Олександро, отака й моя колись Ганя була, наче це все вчора. Це ж ви з нею однолітки, либонь». «Однолітки. А пам'ятаєте, дядьку, як ви раз мене впоїли вином? Питаєте, куди звідси підеш? Додому? Додому, кажу. Ну то випий оцю кварту та всю і біжи додому бігом, нікуди не заходь». «Ех, було та загуло». «Та не отягайтеся, дядьку. Беріть тільки сопілку, бо маєте мене вчити», загадав Микола. Герасимич уже витирав сльози, чогось такий тонкосльозий став. «Я вже старий, нащо я вам здався?» «Ану, геть і не говоріть. Казали мама, щоб ми без вас не верталися. Укриємо вас кожухами». «Ех, мабуть, їдьте вже без мене», махнув рукою Герасимович. «Мені он треба йти кіно сторожувати». «Дядько Матвію, та що там тим стінам зробиться? Воно таки правда, була колись ваша хата. А може, що й буде ваша, але не буде їй і вади за одну ніч». Тільки Герасимович стояв на своєму. Він і плакати вже перестав. «Як найнявся, то треба. Їдьте, Герасимовичу, хай воно западеться, те добро. Свого було не стільки, та пропало». «Ні, дурно грошей ніхто не платить. Не які там, а все ж». «Та їдьте ж уже, як рідня просить. Я постережу за нас цю ніч». Герасимович смігнувся якось у себе радісно, почав збиратися. Чорненький песик махав уже доброзичливо хвостиком, коли весь рід шумливо висипав на двір.
Під ясні зорі, розсипані по синьому небозводі, на хрумкий аметистовий сніг. Ледве вмостилися всі в сани, оточивши щільним колом Герасимовича. Поїхали по знакомитій колінкуватій дорозі на той куток, де народився, де прожив дитинство і молодість Герасимович, туди, де б'ють цілющі джерела, туди, де безперестань наростають нові сили, а величезна іскриста зірка йшла та йшла над селом, і все не закочувалося за обрієм.